Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. У нас уже помидоры огромные, те, которые мы посеяли в конце января и в начале февраля, в золотые дни февраля. Они уже очень большие и нужно их высаживать. Ну и у нас уже земля тут в теплице теплая, посередине хорошо прогретая. Достаточно места для этого количества помидоров. И мы сегодня будем их высаживать. Высаживать в теплицу по центру, там, где тепло. И, как всегда, мы готовим удобрения натуральные, органические. Я решила, что у нас мало растений, поэтому мы сейчас сделаем таким образом. Это у нас мясо-костная мука. Положу 3 кружечки мясо-костной муки. 1 к 1 должно быть. Итак, у нас мясо-костное есть. Далее у нас есть еще кормовые дрожжи, обязательно тоже. 3 чашки кормовых дрожжей. Вот так вот. И 3 чашки вот у нас рыбная мука. Качество очень хорошее рыбной муки в этом году. Супер. Не перегоревшая. Смотрите, какая классная штука. Запах, конечно, не сильно приятный, но вот. Теперь мы берем и обязательно перемешиваем все. Это у нас получается 3 на 3, 9 на 9 растений спокойно. Даже можно чуть больше ложить, чем кружечка. Вот так вот, хорошенько. Главное перемешать, потому что и это все вместе очень полезно для питания корней растений. Так, все, идем высаживать теперь, и удобрение готово у нас. Для того, чтобы правильно высадить помидоры, температура у нас хорошая, мы это увидели. Земля снова же так вспушила хорошо, что дальше будет греться. Мы делаем в этой теплице, у нас 6 на 4, вот такую схему. С этой стороны у нас для огурцов оставляем 1,20 м, даже 1,30 м. Больше метра. А вот здесь посередине, между рядами, будет у нас тут получается вот 95 сантиметров. Да, вот 95 сантиметров. Между растениями буду оставлять 50 сантиметров. Не надо жалеть, не надо густо высаживать. Вот они у нас 50 сантиметров. Сейчас мы сделаем отметочку такую тут для следующего растения. Вот так вот. А вот так вот. 50 сантиметров. Ну вот здесь сейчас на уголочке будем делать ямку и будем высаживать. Вот помидор, он уже просто готов к тому, чтобы расти в нормальных условиях. Вот смотрите, какая корневая система. Сейчас я его полью, чтобы легко вышел. Это у нас вот этот помидор был посеян 29 января 2023 года. Видите, какой он уже большой. Уже пора. Ну вот мы его сейчас и посадим. Чтобы помидорчик легко из вот этого горшка большого вывалился, рассадка, мы его обязательно перед пересадкой его польем. Видите, сегодня скорпион. Я не могу обрезать листья. Зеленой операции нельзя. Ну, я вот таким образом. И я сейчас, пока вода впитывается, буду копать яму. У меня здесь будет вот это растение расти. Поэтому я здесь буду копать ямку. О, видите, все еще есть остатки. И вот чем хорошо, да, вот у нас получается под помидоры. Это уникальное свойство земли, когда мы, видите, немного соломы здесь. Органика зеленая здесь тоже была. И мы это все закапывали, поливали. Потом у нас еще рос здесь сидират, горчица. И зимой здесь уже зимовали наши растения. Так, очень хорошо. Земля влажная, поэтому я не поливаю ямку. И сейчас еще раз полью само растение. Вот. И
важно, не заливайте даже открытый грунт. Когда вы заливаете, еще и холодная вода, получается, вы охлаждаете землю. И корни, если залить, корни не будут развиваться, они так и будут здесь сидеть на одном месте. А нам важно, чтобы корневая система была очень хорошо развивалась. Ну вот теперь мы еще сделаем очень важный момент. Видите, у нас же мы удобрения подготовили. И сейчас я хочу 2 чашки вот такие. Здесь я даже не знаю сколько. Ну, чуть-чуть больше стакана. Вообще мне нужно где-то в пределе пол-литровой баночки. Я каждый год ставлю на саму ямку и вокруг. Вот мы пока выкопали. И еще где-то вот так. Вы знаете, эти удобрения самые лучшие. Органика. Берет растение ровно столько, сколько оно возьмет, сколько захочет. Никогда нету, как вот минеральное удобрение, там сгорают корни, еще какие-то проблемы происходят. Вот здесь у нас совсем другая ситуация. Вот смотрите, мы как раз ямку выкопали, и мы уже знаем, где эта ямка будет. И вот этот район весь, всю эту область, где будут расти корни, мы уже удобрили вот этими удобрениями. Сушили землю еще раз. Еще, видите, как хорошо, что будет земля снова же прогреваться и дальше. Вот она такая воздушная, прекрасная почва. Вот. Ну, а теперь можно уже и делать ямочку. Вот, видите, как много здесь удобрений. И как это очень хорошо для растений будет. О. Сколько вот, если садить сотнями, как мы раньше садили, 1,5 сотни помидоров на улице. Дождь проходил, красиво все вначале было, погибало, мы говорили, плохой дождь, и все, и на этом заканчиваем. Здесь мы в теплице 30 штук всего выращиваем. Мы будем в разные сроки, для того, чтобы видеть, какие сроки больше подходят. Мы проводим сейчас испытания, вот смотрите, он даже подсох уже. И мы сейчас будем его выкладывать. Вот так. И смотрите, что я делаю. Я сегодня не режу листики. Я даже здесь оставлю приоткрыто. Корни мы сейчас вот так вот заделаем. Вот. И для того, чтобы он у нас ровненько стоял, мы здесь вот слегка вот такую сделаем операцию. Вот. О, видите? У нас есть вот эти камышины. И чтобы листья не валялись, мы здесь еще ничего не делаем. Мы просто переложили, прижали земельку. Когда мы уже будем, у нас там через 11 числа уже можно будет обрезать листья, мы обрежем листья, обрежем пасынки лишние. И только тогда уже присыпем и польем. Польем уже в хороший период, когда можно будет поливать. Мы расскажем об этом поливе. Первый полив тоже очень важный, и он особенный. Итак, 1 помидор есть, будем садить дальше. Ну вот, экспериментальные помидоры уже посажены. Остается только все записать, все данные. И очень хорошо в этом месте середина у нас всегда прогревается больше всего. И здесь у нас, вот видите, есть еще веревочки вот такие. Мы на эти веревочки можем еще и 3-ю тепличку такую организовать, если будет в этом необходимость. Опыт уже есть, так что мы этим уже занимались. Ну вот они большие, теперь они могут спокойно себе расти здесь, уже приспосабливаться к жизни самостоятельной, без горшочков, на свободе в теплице. Помидоры посадили Раиса Гриченко, Александр Волик. Мы надеемся на то, что и у вас все будет хорошо, и вы высадите, и погода будет хорошая, и все получат хороший урожай помидоров. Вкусных, сладких плодов томатов. До новых встреч на нашем канале. Всего вам самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні у нас важлива тема – наші помідори, ті, що ми посіяли в кінці січня та в золоті дні початку лютого. У нас є
окремі відео на цю тему. І у нас вони вже квітнуть, вони вже мають гарну кореневу систему, треба їх висаджувати. Всередині теплиці перевірили ґрунт, у нас плюс 21 ґрунт нагрівся, тепло і можна вже висаджувати помідори по центру теплиці для того, щоб отримати ранній врожай цих смачних томатів, плодів, вітамінних плодів. Отож, розпочинаємо. Ми зараз більшу кількість, тобто вже, щоб у нас було для багатьох рослин, нехай воно наперед перемішаємо, це не страшно. Беремо у нас по кілограму м'ясо-кісткове борошно. Беремо його, засипаємо. Хорошо, добрий так, щоб більше було. Так, далі у нас ще тут кілограмчик є борошна. Це борошно для сільськогосподарських тварин. А ми використовуємо, м'ясо не їмо, то ми використовуємо для того, щоб виростити екологічно чисті овочі. Тепер беремо знову ж таки 2 кг рибної муки і додаємо сюди. Так. Запах у риби свій, такий цікавий. І ось у нас ще є, тут більше тут 3 кг у мене кормових дрожжей. Я зараз так уже, ось десь кілограм залишу. 1 до 1. Тобто пропорція, 1 частина борошна м'ясокісткового, 1 частина рибної муки, рибного борошна і 1 частина у нас кормові дрожжі. І це обов'язково все треба перемішувати, гарненько перемішати. Бачите, яке воно у нас виходить. Гарненьке. Ну, запах не сильно приємний, але що зробиш? Головне добряче його перемішати. Всі необхідні елементи харчування для малесеньких пташок, тварин, все тут є. А ми для наших малесеньких рослинок теж все це харчування забезпечуємо. І отаким чином перемішуємо. І для всіх рослин ми готуємо таке харчування, таке гарне меню, багате меню для маленьких, а потім і для великих рослинок. Ось і готове наше добриво, а далі вже будемо його використовувати під кожну рослину. Півлітрова баночка під кожну розсаду. Це саме це для всіх, я зразу відповідаю. Кладете не менше півлітрової баночки для кожної рослини. Можете більше, дуже добре буде для кожної рослинки. Чим більша рослина, тим більше можна і ставити цього добрива. Отож ми вирішили, температура ґрунту тепла, дуже тепла, і ми вирішили, що пора садити. От відмітку зробили. Один від одного рядки посередині у нас 95 см, і між рослинами 50 буде. Ось у нас так. Ми вже 40 це мало. Рослини у нас здорові і врожайні, тому 50 см будемо між рослинами. Тому ось тут буде виходити у нас голова помідора. Ось вони, ці помідори, які у нас вже спішать цвісти. Заморилися вони в великих горшках рости. Що ми робимо? Ось ми зробили відмітку, а тепер ми повинні зробити дуже важливу річ. Я відмітку тут роблю, тому що нам необхідно буде, потім вони великі, і ми сьогодні нічого їм не будемо обрізати, ні листя, ні пасинки. Це зробимо через декілька днів, коли можна буде робити. Отож, робимо ямку, трошечки поки викопую, і зараз ці добрива, які ми вам показували, це у нас органіка, органічні добрива. Виходить у нас на одну рослину півлітрова баночка. Ми просто вже знаємо, ця чашка, і розсипаємо, щоб тут, де коріння, у нас були і ще. Можна не жаліти. Ви знаєте, оці добрива,
їх багато не буває. Коріння використаю тоді, коли якраз буде час, коли необхідно буде ці добрива. В цих добривах калій, магній, фосфор, кальцій. На перший час кальція тут предостатньо. Потім ми вже повинні кальцій через листя давати, тому що цієї кількості кальцію, які є в цих добривах, буде мало. Але далі магній, фосфор теж це є вже на початковій стадії, цього буде достатньо. Отож, тепер отут у нас буде голова, ми перемішали гарненько. І тепер все ж треба робити, щоб було гарненько. Дивіться, у нас тут повинна десь рослина бути ось тут виходити. Значить, тут будемо копати ямку. Вона висока у нас. Зараз вже побачимо, прикладемо її. Так, це 29 січня посаджено. Так, подивимося. Ага, треба оцю ямку робити більше. Бачите, де сама рослинка буде. О. І, до речі, я ще не показала, обов'язково ми повинні гарненько полити саму рослину. Вже один раз полила, але в нас дуже великий горшик, це 3-літрові горшики, тому необхідно як можна більше сюди залити. До речі, розвела в мене є фітодоктора трошечки. Я фітодоктор розвела в теплій водичці, щоб корінцям було добре. Ніяких не було проблем. А потім ми ще будемо далі триходермін використовувати. От. Зараз ми зробимо цю ямку отак. Гарненько. Ну що, малиш, вже підеш, будеш рости, ти вже заморився з нами жити на віранді по ночам. Дивіться, які коріння, да? А тепер ми зараз його витягнемо з горщика. О, бачите, його треба вже висаджувати. І так робимо, щоб оця частина у нас виходила. Тут от буде якраз ця 50 сантиметрів. Так, трошечки розійшлось. І тепер оце в нас добриво, цей ґрунт, все це закупуємо. Але, так як я не обрізала листя, це повинно бути обрізання нам, а ми не можемо. Сьогодні скорпіон. Для посадки супер, а так не можна. Навіть трошки більше 50 сантиметрів. І це дуже добре, тому що рослини дуже... Це у нас гібриди, дуже урожайні. І ці урожайні гібриди потребують багато простору і хорошої кормової бази. Отож у нас, бачите, тут ми прижали, а тут ми поки не прижимаємо, поки не обріжемо зелені листя в дні зелених операцій. Отак у нас вже 2 рослинки посаджені. Зараз ми всі ці рослини, у нас 11 рослин, ми зараз їх висадимо, тому що вони вже не можуть більше жити в цих квартирках. Їм треба вільно, щоб вони росли. Ось помідори і посаджені, посадили їх. І помідори у нас залишається тільки записати всі схеми, все записати, занотувати. І тут вони вже будуть знаходитися, рости весь рік. Чим добре, у нас якраз середина дуже гарно прогрівається. І в холодні періоди ми можемо ще тут, дивіться, зверху зробити одну, так агроволокном накинути плівочку, зробити ще одну теплицю. Буде тройна теплиця, і ми можемо зберегти ці рослини, навіть якщо вже буде прохолодно. І парочку свічок запалюємо, якщо холодно. І все нормально. Саме головне, щоб ґрунт був теплий, а ґрунт теплий, значить рослини будуть далі розвиватися. Бажаємо вам гарного врожаю помідорів і кажемо вам, що ми зустрінемося обов'язково з вами в іншому відео, наступному відео, яке ми підготуємо, виконуючи свій план особистий, та будемо відповідати на ваші запитання, які ви ставите нам в своїх коментарях та в різних посланнях в соціальних сітках. Ну що ж, всього найкращого, бувайте здорові!